Мої вітання усім глядачам в ефірі парламентського проєкту «Політика.UA». Гість нашої студії – експерт реанімаційного пакету реформ Юрій Ганущак. Пане Юрію, я вас вітаю. Добрий ранок. Отже, вибори в новостворених об'єднаних територіальних громадах під великим питанням. Все через постанову Центральної виборчої комісії під номером 122. Поясніть, що сталося. ЦВК зробило, як це називається, дембельський акорд. Тобто із серії «А що ви мені зробите?» Я і так уже двічі прострочений, от тепер якось зі мною щось домовляється. Це можна так розцінювати. Хоча я є скептичний в тому, що воно абсолютно самостійне, тому що привід, ну я абсолютно надуманий. Бо із серії «Поки не знайдете життя на Марсі, я вибори проводити не буду». Тобто зі сторони уряду я би завтра просто припинив би фінансування всього ЦВК, включаючи апарат, який підсунув таку ідею або оформляв. Привід дуже простий. Конституційний суд визнав неконституційним закон про всеукраїнський референдум. На підставі цього вони кажуть, що ми не будемо робити вибори, поки не буде роз'яснення комітету, який, до речі, збереться тільки в вересні. Щодо того, а чи можна робити вибори, якщо в законі передбачено місцевий референдум? По закону ще немає закону про місцевий референдум. Рішення Конституційного суду стосується закону про всеукраїнський референдум. Тобто абсолютно надуманий привід. Ну, вийшов за межі сфери своїх компетенцій. І різке порушення Конституції, 19 стаття, частина 2. Пане Юрію, а чому саме цього разу? Чи правильно я розумію, що ЦВК вже призначала вибори в об'єднаних територіальних громадах? Так, звичайно, все призначало, в квітні відбулося, все. Ну, зараз вирішило. Ну, дивіться, воно постійно перешкоджало виборчій кампанії. То йому не подобалося вибори навколо міст обласного значення, закон прийняв. То не подобалися вибори, де комплектується громада із різних районів. Закон прийняли. Зараз вирішили, ну, вже немає приводів. О, давайте ми взагалі зупинимо децентралізацію. Тобто я розглядаю це абсолютно як політичний крок, тому що децентралізація не потрібна, нікому не потрібна. Наразі про яку кількість громад іде і про потенційну кількість виборців? Мільйон. Мільйон виборців. Тобто, я не розумію... Це там, де вибори вже могли би відбутися, так у разі рішення так, це центральної. Це і вибори, і до вибори. І, 17 число – це останній момент. Після цього вже юридично починається бездіяльність ЦВК. Тому що до 17 числа мають прийняти рішення. І я не розумію, чому немає реакції з боку президента, який оголосив, що це його особиста справа. Допустимо, в уряді Мінрегіон зреагував, там буде переписка такого, може ви передумаєте, ви часом не помилилися, спалювати мости якось недоречно. Може бути достатньо різка реакція прем'єра. Ну, принаймні, я б на його місці дуже різко, тому що це дитя прем'єра. Зі сторони, може бути чисто банальна річ. Тобто хтось із шептунів біля президента сказав йому: слухайте, що то дзеркало дуже погане, що то у вас реальні рейтинги ніби на другому місці. Хоча там рейтинги ті, які публікують, кажуть, що взагалі на п'ятому місці, тут друге місце. Може, давайте не будемо робити виборів, щоб не побачити гірші рейтинги. Хоча насправді, якби було так, то «Батьківщина» вже би репетувала, що ось забороняють робити, тому що в нас рейтинги ростуть. Насправді там зупинились. А «Батьківщина» в цьому випадку також мовчить? Тобто мовчить. Всі мовчать? Всі мовчать. «Батьківщина» оголосила, що це в свій час, що це реформа, це є геноцид села. Ну зараз вони, правда, бачать, що ніби людям подобається, йдуть яскраві успіхи, то вже не кричать. Але насправді жорстко авторитарній партії децентралізація абсолютно не потрібна. Абсолютно не потрібна. Я дивуюся президенту, тому що цей мільйон уже може не стати його потенційними виборцями. Бо це вже дезорієнтація на місцях. І друге, той, хто йому сказав, що рейтинги вимірюється депутатами місцевої ради, то треба гнати в шию такого
шептуна такого радника. Тому що насправді впливає на рішення і на поводження електорату голова громади. А їх подавляюча більшість якраз або ті, які з БПП, або ті, які підтримуються БПП. Тобто вони диктують практично. І вони практично створюють позитивний імідж влади. І це кругом підтверджено. Кругом, де створені громади, які отримали гроші і повноваження, зразу зростає рейтинг влади. Тобто логіки ніякої немає? Логіки ніякої немає, абсолютно. Ніякої логіки немає. І якщо до кінця тижня не буде реакції від адміністрації президента, то від самого президента, і президент повинен розуміти, це не випадок із якимось там цим журналістом, який викопав десь в Іспанії щось там і особисто позвонив. Це випадок, який, як бомба. Бомба, яка розірвалась. Державний орган відмовився виконувати свої повноваження. Розумієте? Це нечувано. Пан Юрій, і вже є реакція міжнародного співтовариства. Особистий посланник Ангели Меркель, Георг Мільбрат, вже заявив, що він взагалі кажучи здивований, і він запитує прямо, децентралізація закінчилася? Тобто ми величезні кошти, зусилля вклали на підтримку того, що є, вважається найбільш успішним в Україні. І тут якесь банальне рішення ЦВК двічі прострочено, і що, реформа закінчена? До речі, а чим загрожує таке рішення, якщо воно не буде виправлене? В 1999 році, коли готувався бюджетний кодекс, я був один з його розробників, і вже був підготовлений повністю розрахунки бюджетів, трансферти, так як потім було на 700, в останній момент Кучма 12 вересня каже, ні, нічого подібного робити не буде. Тоді була дуже жорстка реакція, так званий лист чотирьох посла Америки, Канади, МВФ, Світового банку. Ми занепокоєні. Кучма тоді розразився, як ви вмішуєтесь внутрішньо і так далі. Ну тоді ми сидимо, чекаємо, куримо. Так, через рік був затверджений бюджетний кодекс. Так все одно додавили. Ну, успіх був, реальний успіх був. Можливості, ну, як і в 2014 році успіх фіскальної децентралізації. Тобто, ті, хто хочуть Україну засунути у проскрутове ложе російської політики авторитарної, що є один центр, де приймаються рішення і де контролюється все, що рухається, вони приречені, цього неможливо зробити в Україні, де було два майдани. І децентралізація – це найкращий гарант того, що авторитаризму не буде. І, до речі, була би децентралізація проведена раніше, до 13-го року, не було би ні Донбасу, ні Криму. Не було би, тому що фактично в зародиші було будь-який сепаратизм приглушено саме оцими потужними громадами, які реально відчувають, що царя, який може в будь-який момент прийняти рішення, забрати гроші, забрати повноваження чи щось інше, як це є в Росії, якщо в Україні цього царя не потрібно. Зараз почалися сумніви, тому що реально це означає, що можливо це останній шанс для тих, хто хоче повернути Україну у Радянський Союз. Тому що сидять на Банковій там клерки, які вважають, всі, хто сидять на Банковій, саме там приймається рішення. Уряд – це так, ширма, Верховна Рада – це декорація, а рішення приймається тут. Так от цього не буде. Два майдани вже підказали, вертикально інтегрована адміністративна система – не працює в Україні. В Україні має працювати тільки децентралізована система. А децентралізована система – це передали повноваження і контроль тільки через суд, через закон. А по дзвінку неможливо управляти. І оце розумне оце управління дозволяє розвиватися країні. І ці 3 роки вже показали.
Там, де пішли об'єднані громади, там пішов великий успіх. Там почали нарощуватися податки платитися, які не платилися, бо контроль почався. Там пішли інвестиції. Там нарешті народ почав повертатися з Польщі до себе на роботу. Там інвестиції пішли, там почали створюватись підприємства. Комусь захотілося це... Пане Юрію, ви це пов'язуєте з наближенням загальноукраїнських виборів? Ну, реально класика поводження нашого політикуму каже так. Згорнути будь-які реформи за півроку до виборів. Чи навіть за рік до виборів. Насправді це дурне несусвітня. Чому? Тому що особливо на цих виборах, де немає яскравих лідерів, має бути логіка якнайшвидше завершити те, що показує успіх. Тобто завершити формування субрегіонального рівня, завершити формування базового рівня. Швидко. І електорат, який побачить, що перетряхують апарат, що це адмінтерустрій, це перетряхування апарату. Скаже, в цій країні щось може бути, тому що це необоротний процес. Назад вернути не можна. І те, що зволікають, наприклад, з реформуванням районів, це дає, перше, сумнів, і друге, це дає надію тим, що все назад повернеться. Достатньо поміняти тільки президента, і назад все повернеться. І в опозиційних лавах, партіях прямо кажуть на це, ви не спішіть. Все ще назад повернеться. Прийде наш президент, все назад повернеться. Я не знаю, чому Порошенко підігрує цим силам. Я просто цього не розумію. Пане Юрію, чи правда, що підтвердженням цьому є не лише рішення Центральної виборчої комісії, а й рішення ряду облдержадміністрацій, де також не видаються оці погодження щодо відповідності Конституції і законам? Давайте так. Тут треба фільтрувати. Реально я бачу саботаж тільки в Закарпатській області і в Київській області. Ну, в Закарпатській області це традиційно. Москаль увірував президента в тому, що поки він там на місці і контролює, як миші бігають, то враг не пройде. В Київській області тут є також великі інтереси. Тобто просто так видати висновки, ну, так не буває в такій багатій області. От. Я так розцінюю. В інших областях є питання. Наприклад, там, де йдуть великі, крупні громади, ну, наприклад, в Сумській області, Білопільська. Чому не дається висновок, я не розумію, але я думаю, що це буде видано. В інших, там йдеться про дрібні громади, по 2000, по 3000, де взагалі кажучи, можуть бути і порушення процедур, і це за означенням громада є неспроможна. Тому що на четвертому році зараз вже почалися особисті інтереси місцевих олігархів, які хочуть. От, наприклад, біля великих міст. Заблокувати великий міст доступ до життєво потрібних ресурсів тим, що створюється громада, і після цього шантажується, а що ти мені зробиш? Ну, це є випадки, які йдуть. Тернопіль той же самий, це Львів, це Рівне. Тобто це очевидні речі. І там, і там, в принципі, логіка державних адміністрацій інколи зрозуміла. Чому? Коли робляться, наприклад, громадські слухання, робляться слухання такого плану. От подало заявку, що хоче місто приєднати до себе село, в цей час генерується заявка в іншому селі і розглядається тільки ота друга заявка. Тут логіка є. А от там, де є по узгоджених центрах, ну, ми ж погодили з усіма областями, Кабмін погодив центри майбутніх громад, то там не давати висновки, вибачайте, це недобре. Так, це є симптом, але я ще раз кажу, прямий саботаж я бачу тільки в Київській області і в Закарпатській області. По інших йде планомірна робота. І, в принципі, до 17 числа ще є час. Ще є скільки? Один день. Чому ви кілька разів назвали це 17 число і з чим тому що ЦВК саме призначило, коли воно останні терміни, коли воно призначає вибори. І от для того, щоб вибори були призначені у жовтні місяці,
Потрібно, щоб рішення було прийнято ЦВК 17... За 70 днів до виборів, так? Має бути прийнято рішення. І там, так. Ще є бюджет... там ще є можливість призначити в грудні. Тобто тут є люфт для політикум опритомніти і сказати, ну, не розібралися, там, ну, є можливість вийти з красивою міною. Хоча насправді синдром поганого танцюриста очевидний. І саме через те я сподіваюся, що все-таки здоровий глузд переможе. Я сподіваюся, я очікую перестановок в адміністрації президента. Однозначно треба викинути того, хто псує майбутнє президенту, тому що шансів у нього переобратися уже не буде. Якщо він зараз настроє проти себе громади, які повірили, ну реально повірили, що ця реформа можлива. І тут настроїти проти себе. О, через те, що дзеркало, яке взагалі кажучи, неоднозначне. А знаєте, чому неоднозначне? Тому що реакції від Юлії Володимирівної немає. Вона то очікує, що в неї є не тільки там більшість рада, а й більшість тих, хто впливають, хто може вийти і сказати, це я від Юлії Володимирівни, від голів. Потім, насправді, то кількість депутатів не набагато перевищує. І третя позиція. Друге місце, то все-таки в президента, а вона намагається його відкинути на п'яте, шосте, десяте місце, що нема. Тобто, а друге місце, по фактично, це парламентські вибори, вибори депутатів місцевих, це відображають парламентські вибори. А президентські відображають саме вибори голів ОТГ. І от там лідирує глава держави, нинішній. Це не подобається штабу «Батьківщина», тому вони не реагують. Тому немає від них реакції. Ну чому, чому реально от, не реагує президент, який мав би зразу сказати, що це неправильно? Ну, я цього поки що, принаймні, не розумію. Тобто я сподіваюся на краще. Я сподіваюся, що в перший же день, коли збереться ця Верховна Рада, вони проголосують за зміну ЦВК, бо і буде розблокована робота цього органу. Але я кажу, що симптоми дуже погані. Якщо до 17 числа не буде рішення, час буде на те, щоб ще... Час буде. Час буде, тому що саме рішення, коли призначати вибори, це була попередня постанова самого ЦВК. Тобто самі можуть і переграти. Але з моменту 17 числа починаються юридичні наслідки бездіяльності. Тобто подання в суд на ЦВК щодо бездіяльності має судову перспективу. Для вас особисто, якими є маркерами, маркери, від кого ви очікуєте конкретних дій від президента в цій ситуації? Реакція від президента, ну, я очікую від парламентських фракцій більшості. Я очікую реакції, взагалі кажучи, від тих, які, ну, не присутні у парламенті, а які претендують все-таки прорватися у велику політику. Від них теж ніякої реакції. Причому не можна говорити про міжсезоння, тому що медіапривід взагалі бомбезний. Во. І, ну, реально зреагували, я ще раз кажу, громадянське суспільство зреагувало, Черненко зреагував, ну, але він професіонал, ну, це депутат Верховної Ради, який сказав, що, ну, хлопці зовсім здуріли, ну, щось приблизно такого плану. Я ще раз кажу, є реакція від європейського співтовариства в особі Георга Мільберта, тобто вже на столі Ангели Меркель лежить відповідний папір. О. І це така, для України це дуже неприємна картинка. Чому? Тому що от буде збиратися Рада донорів, і вона може прийняти рішення. Та, звичайно, там буде щось на зразок. Занепокоєння, там, збентеження, здивування. Але коли... Навіщо зайві негативи, так? Так, це зайвий негатив.
Тобто відсутність послідовної дії. І тоді от прислів'я, що в Україні закони виконуються добровільно, воно знайде ще одне підтвердження. ЦВК хоче, виконує, хоче, не виконує закон. Пане Юрію, на жаль, маємо завершувати. Будемо сподіватися на відповідну реакцію. Я вам дуже дякую за те, що завітали до нашої студії, закцентували на цьому. Юрій Ганущак, експерт реанімаційного пакету реформ, був гостем нашого ефіру. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.